Свято молодих, перспективних та старанних. День студентів в Україні відзначають двічі – 17 листопада та 25 січня. Студенти – це люди, що вже обрали, ким хочуть бути у своєму житті. Тому впевнено рухаються по визначеному курсу. Проте спочатку ковід, а потім і повномасштабна війна внесли свої корективи у студентське життя молоді. Дуже шкода, що студенти зараз, ми перейшли всі на онлайн-навчання, і це дає свій результат, тому що мені страшно, які це будуть медики, які це будуть там судді, тому що я бачу, що мої студенти, однолітки, вони не навчаються так, як мали би навчатися на офлайн-навчанні, тому таке спірне питання. Так як я навчаюся на музичному відділі, мені би більше практичних занять, а взагалі так тривожненько трошки, коли тривога, треба виховатися. Чесно кажучи, не сильно, тому що коли була ця вся епідемія коронавірусу, і так все перейшло на онлайн, і тепер ніби теж є онлайн, але додається ще відключення світла, що трошечки обтяжує навчання. І хіба з цими всіма новинами на початку року трошечки було важко концентруватися на навчанні, і тому так. Період студентства – це нові знайомства, недоспані ночі та купа позитивних моментів. І які б труднощі не виникали під час навчання, кожен зі студентів погоджується, що це того варте. Стало більше нагрузки, тому що менше пояснень, і через дистанційне навчання стало менше пояснень та більше нагрузки. Та й воно ще й до війни, якщо чесно, змінилося. Да. І не в кращу сторону, тому що навчання нема, пояснень нема і самому, якщо чесно, трохи важкувато. Хтось відчув на собі наповну, як це бути студентом. Дехто ж навчався лише дистанційно, через війну та пандемію. Я попала на часи коронавірусу, здається, да. І його не було. Я навчусь на вільному відвідуванні. Було тепер в Польщі на програмі «Еразмус». В принципі, це єдине, що моє студентське життя за 3 роки – це було 3 місяці. У свій особливий день студенти бажають одне одному сил, терпіння, мотивації та, звичайно, легкої сесії. Якщо ви обрали потрібну собі професію, яку дійсно хочуть студенти, а не батьки, то вже навчатися якби нормально. Якщо вам подобається ця професія, якщо не подобається, то йдіть і обирайте свою сферу. Я хочу побажати мирного неба і щоб всі закінчили інститути з червоними дипломами. Успіху на сесіях майбутніх і гарного навчання. Особливих традицій святкування Дня студента немає. Цього дня молодь може зібратися разом та згадати прекрасні миті та спогади, що залишили по собі важкі роки навчання в університетах.